вони сказали, що щось там прострочено. Все, що я знаю. От, до речі, Володимир Зеленський сказав оцю фразу «будемо розбиратися», і мені пригадалося, як журналісти запитували у тодішнього тренера київського «Динамо», що відбувається з командою. Він також відповідав «будемо розбиратися». Для Олега Володимировича це все закінчилося відставкою. Я ні на що не натякаю. А про кого йде мова? Я з футболом перепрошую. Про тренера «Динамо» Олега Блохіна. Ага. Давайте від футболу до певного нагадування нашим глядачам того, що ж сьогодні було у Житомирі. Там відбулася, зокрема, і акція «За свободу слова». Активісти хочуть привернути увагу Володимира Зеленського до ситуації навколо трьох телеканалів, на які здійснюється тиск з боку влади. Мітингувальники вимагають від очільника держави стати на захист телеканалів 112 Україна, NewsOne та ZIK. І нагадаю, 26 вересня Національна рада з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення позбавити телеканал 112 Україна цифрових ліцензій на мовлення, а NewsOne та ZIK-у призначили позапланові перевірки. І ми долучаємо до нашого ефіру політичного експерта Олексія Буряченка. Пане Олексію, доброго вам вечора. Доброго вечора. Чи ще дня? Для початку хочу запитати, 112 і NewsOne ZIK, який найчастіше дивитесь? Та насправді ми співпрацюємо зі всіма цими каналами, які ви перелікували. Тому дивлюсь регулярно усі. Правильна відповідь – телеканал ZIK, але ми вам пробачимо. Ні, треба було запитати, а прогноз погоди на якому телеканалі ви дивитесь? А це вже інша історія. Ні, у ZIK є дуже цікаві передачі, які є унікальними, тому, звичайно, в деяких таких цікавих форматах вечірніх саме ZIK. Поки сам себе не розвалиш, ніхто не покладає. Однозначно. На питання журналістів про 112-й Зеленський відповів «будемо розбиратися». Перше. А, і сказав «будемо розбиратися», мені сказали, що щось там прострочено. Перше. Чи маєте віру, що президент не знає, яка ситуація і чому відібрали ліцензію цифрову 112-го? Друге. Чи дійсно буде розбиратися, чи це була просто відмовка? Насправді ж, з публічного ми можемо зробити висновок, з публічної інформації, що саме відібрали цю цифрову ліцензію для цифрового мовлення за те, що відповідно були створені не дочірні підприємства, а окремі юридичні особи в регіонах, які отримали відповідні регіональні ліцензії і мали виробляти відповідний свій унікальний контент. А насправді вони ретранслювали відповідно 112 канал з цієї цифри. Тобто по цим формальним підставам саме було винесено рішення. Чи воно буде легітимне? Тут є великі запитання, тому що у деяких членів Нацради на той момент вже закінчились повноваження. Про це насправді і говорять адвокати відповідно 112 каналу, які подали відповідні позови. От. І навіть Ірина Верещук, я бачив її інтерв'ю з стін Верховної Ради, також підтвердила це і сказала, що будуть призначені відповідні нові члени Нацради. Але насправді рішення зараз в силі і воно діє. Тому поки будуть відповідно йти судові юридичні розбірки, в цифрі саме в Т2 112 не буде. Пане Олексію, також хотіли запитати у вас стосовно обрання нового складу Центральної виборчої комісії. Власне, вже обрали і нового голову, ним став Олег Діденко. От скажіть, будь ласка, ми декілька тижнів тому спостерігали те, що Верховна Рада не квапиться призначати новий склад Центральної виборчої комісії. От наразі нове ЦВК сформовано. Чи означає це те, що чинна влада, вона зберігає от таку амбіцію, якомога швидше провести в країні місцеві вибори? Це ж логічно. Насправді, поки високі рейтинги, необхідно проводити вибори. Ми бачили, коли йдуть по цій логіці, після президентських виборів були дострокові парламентські. Насправді, призначити дострокові місцеві вибори їм заважали незакінчена реформа децентралізації. І це була досить об'єктивна обставина, яку неможливо було вирішити швидко. А те, чи хочуть відповідно нова команда перезавантажити місцеві ради, в тому числі і в місті Києві, то відповідь буде 100% так.
І я переконаний, що це буде навіть до строку, відповідно, строкових виборів 2020 року, які мають відбутися 26 жовтня. Я прогнозую, що це буде навесні, уже найближчої весни. Ну, хочуть, це одна справа, чи зможуть, будемо дивитися. Пане Олексію, дякую вам за ваше включення. Політичний експерт Олексій Буриченко був на прямому включенні зі студії телеканалу ЗІК. Ми рухаємося далі. Президент Білорусі Олександр Лукашенко дав ексклюзивний коментар телеканалу ЗІК. Давайте подивимося, як це було. А с журналистами как быть? С какими? Пока напряженные отношения у нас с президентом. Как думаете? У вас? У нас. І ще сказав тоді Лукашенко, не дай Бог вам з Лукашенком мати справу. Це цитуючи його. Але знаєш, це, ну, виглядало, я розумію, що як жарт, але як і погроза, я б сказала. Ну, тим не менше, йдемо до наступних новин. Вибори мають відбутися не під дулами кулеметів, а за українським законодавством. З доступом кандидатів від українських політичних сил, українських засобів масової інформації та міжнародних спостерігачів. Так заявив у зверненні до народу президент України. Важливо, можливість реалізувати своє виборче право повинні мати всі внутрішньопереміщені особи. І на українсько-російському кордоні з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Це додав Зеленський. Президент ще раз наголосив, що формула Штайнмайєра не означає, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу. Можемо послухати, як пояснює її суть сам гарант. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв про початок роботи з імплементації цієї формули? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Ось з чим погодилась Україна в Мінську. Колега, от зараз я хотів би розібратись, в принципі, з такою новиною. Під вчорашнім зверненням Володимира Зеленського щодо формули Штайнмайєра, просто на офіційній сторінці Офісу Президента у Фейсбуці, Ютуб-каналі та навіть в Інстаграмі були відключені коментарі. От подивіться, на світлинах видно, що немає можливості прокоментувати дописи, висловити свою думку. У цьому зверненні до народу пан президент закликає до суспільних обговорень, натомість відключає опцію коментарів. Ну, от, як бачимо, висловили своє обурення через дизлайки, які переважають, в принципі, над вподобаннями практично аж в 7 разів, 10 тисяч негативних проти 1500 позитивних. Ну, от якось так, це викликає безліч питань. Чому президент суперечить сам собі? Давайте обговорювати, але ми виключаємо коментарі. Ну, і де ця чітка позиція щодо прозорості? Таке своєрідне відключення від суспільства, мабуть, то може призвести лише до громадянського обурення. Сподіваємось, гарант відповість нам не черговим жартом. І, до речі, стосовно формули Штайнмайєра і імплементації, ну немає, якщо вдивитись у Мінськ-2, немає контролю прикордонниками до виборів. Ну от як це не сумно, це те, під чим ще Петро Олексійович підписувався і ті коментарі, які він давав свого часу. Якось так. Ну, багато запитань. А от я зараз, от Нікіта, поки ти говорив, Офіс Президента у Фейсбуці вчора о 19:20 була створена публікація, залите відео президента зі зверненням, 767 тисяч переглядів, 20 тисяч реакцій і 15 тисяч репостів. Проте станом на зараз коментарі відкриті. Так, і на інстаграм-сторінці я хочу теж зазначити, що відкриті коментарі. І я гадаю, що, мабуть, коментарі були закриті перший час, тому що я дивлюся, що коментарі 21 годину тому, тобто майже добу тому, 17 годин тому, 2 години тому. Проте є дуже багато
негативних коментарів. Дуже багато. Я не буду всі перечитувати, тому що тут більше 6000 коментарів. І є і хороші, і погані. Проте станом на зараз коментарі відкриті. У Фейсбуці, а в Інстаграмі? Відкриті? Ну, дивись, зараз чекай. А не можу сказати, на офіційній сторінці Володимира Зеленського немає відео. На офісі президента відкриті, але з них є багато негативних. Тобто нема такої теплої ванни у Фейсбуці, у підписників Зеленського. От, до речі, ми слушно зазначили, що от, слухаючи Володимира Зеленського, от його промова нагадувала дещо в якихось таких інтонаціях, тональностях, я би навіть сказав, би стилістиці, на промови його попередника Петра Олексійовича. Тож, коли, шановні наші глядачі, ви ухвалюєте певні рішення, або приходите там на виборчі дільниці, або обдумуєте всі ті суспільно-політичні процеси, які відбуваються в нашій державі, то пам'ятайте, що треба завжди думати. Тож, думайте. А ми рухаємося далі. Підписання формули Штайнмайера – це крок до миру та політичного врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це заявив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Почуємо. Мы поддерживаем подобные шаги по мирному регулированию ситуации на Донбассе, на неконтролируемых территориях. Мы считаем, и так оно и есть, что формула Штайнмайера – принцип дорожной карты по реализации отдельных пунктов Минских соглашений. Мы в целом выступаем за то, что Минские соглашения являются безальтернативными, они должны быть выполнены, и это может привести к миру и прекращению боевых действий. Формула Штайнмайера вже тиждень викликає суперечливі реакції в українців і депутатів. Окрім значення формули, всі плутаються і у її, зокрема, навіть правильному написанню. Наша Валерія Бабич пішла до Верховної Ради і перевірила депутатів на знання граматики. Формула Штайнмайера. Все частіше в кулуарах чути ці два слова. Та чи знають депутати їх правопис? Сходрити, вистава, фільм, виступ відомої групи. Саме зараз все про культурні події, які варті вашої уваги, розповість афіша. Любі друзі, Дом клоунів, Театр Маски запрошую вас 5 та 19 жовтня «Дікать, про що замовчують чоловіки», 6 та 17 жовтня «Євреї і Євредіка», 10 та 27 «Ромео і Джульєта», 12 та 30 жовтня «Дон Жуан», 13 та 24 «Одеський підкидиш», 25 жовтня «Прийшов мужчина к женщині», дуже еротична штучка, а 29 жовтня «Єсть город, который я вижу во сне». Приходьте, наш гумор лікує та збільшує тривалість життя. Я на чурлях! Одеські театри запрошують. 4 жовтня о 18.30 в Одеському театрі опери та балета вистава «Крик». О 19.00 в Українському театрі вистава «Хочу зніматися в кіно». О 18.30 в театрі музичної комедії вистава «Віа. Синій птах». О 19.00 в Руському театрі вистава «Жінка на біс». 5 жовтня о 18.30 в Одеському театрі опери та балета вистава «Золоті скрипки Одеси». О 18.30 в Українському театрі вистава «Два янголи».
У 18.30 в Театрі музичної комедії вистава «Польська кров». О 19.00 в Театрі на Чайній вистава «Сімейна хроніка». О 19.00 в Театрі на Чайній вистава «Стриптиз». О 19.00 в Руському театрі вистава «Захід». 6 жовтня о 18.30 в Одеському театрі опери та балета фестиваль музики «Барокко». О 19.00 в Українському театрі вистава «Конотопська відьма». Об 11.00 в Театрі музичної комедії вистава «Попелюшка». О 18.30 в Театрі музичної комедії вистава «Скрипаль на даху». О 19.00 в Театрі на Чайній вистава «Таємниця сімейства Рейвенскрофт». О 19.00 в Руському театрі вистава «Скрипаль та красуня». Тепер ви знаєте, куди сходити в Одесі. Приємного вам відпочинку! Надію в кожен дім. Під таким девізом вже 13 років працює Київська клініка репродуктивної медицини «Надія». І ось сьогодні разом з колективом кращих одеських репродуктологів вона відкрила свої двері і для жителів Одеського регіону. Святкова церемонія зібрала кілька сотень містян, а лікарі побажали майбутнім пацієнтам успіхів та розповіли про сучасні розробки. Я хоть и 10 разговариваю на русском языке, но на украинском языке есть замечательное выражение «бути при надії», то есть «быть беременной». Так вот я хочу пожелать пациентам не втрачати надії, бути при надії, а «Надія Одеса» им в этом поможет. Это самая современная аппаратура, которая позволяет выполнять все процедуры репродуктивной медицины. Это помещение, которое обеспечивает комфортные условия для врачей и пацієнтів. І справді, досвід роботи одеських репродуктологів вражає. Лікарі працюють з злагодженою командою вже майже 10 років. За цей час, завдяки їм, на світ з'явилося близько 2,5 тисяч немовлят. Ідея об'єднати зусилля з київською клінікою «Надія» виникла не випадково. Адже вона одна з найкращих серед репродуктивних центрів України. За 13 років існування лікарі клініки допомогли стати батьками більше ніж 6 тисячам пар. Мы приняли решение, что мы хотим расти дальше, мы хотим развиваться. И я поехал на переговоры к Валерию Дмитриевичу Зукину. Правда, очень нервничал. Но переговоры длились 5 минут. 5 минут, и Валерий Дмитриевич, в общем-то, сразу согласился. И это очень льстит нам, потому что это говорит о том, что мы хорошая команда. На сегодняшний день можно построить здание, можно купить дорогостоящее оборудование. Но если не будет команды людей, которые понимают друг друга с полуслова, команда людей, в которой каждый знает свое место, каждый умеет на высоком профессиональном уровне выполнять свои обязанности, без такой команды любой проект обречен на провал. Для Одеси таке об'єднання відкрило доступ до передових світових розробок в області репродуктології. Серед іншого, вже через 4 місяці вперше в Україні у клініці «Надія» запрацює селективний метод переносу одного ембріона. Він виключає народження двінь та трінь, адже така вагітність і пологи надзвичайно травматичні для жінки, кажуть лікарі. Селективний метод полягає у тому, що розвиток ембріону від моменту зачаття фіксують на відео. Потім спеціальний штучний інтелект відбирає найсильнішого ембріона, якого і переносять у тіло матері. Крім цього, клініка «Надія» вже декілька років поспіль є лідером у генетичній діагностиці ембріонів. Ну і третє направлення унікальне. Тобто клініка «Надія» є в настоящее время мировим лідером в відношенні рождение детей, так называемое «сриперинт», это трехбатьківських, ну или правильно, репродуктивных ядерных переносов. То есть это особое направление, которое необходимо пациентам, у которых есть блок развития эмбрионов.
То есть они не могут забеременеть, и у них есть одна альтернатива, такое применение донационных яйцеклеток. Вот в мире сейчас после этого метода лечения репродуктивного ядерного перерыва рождено 13 детей, из них 10 рождено после лечения в клинике «Надия». Как это работает? То есть ядро яйцеклетки пациента переносится в донорскую цитоплазму, а потом проводится оплодотворение. То есть в результате рождается ребенок, у которого ДНК мамы и папы, і немножко мітохондріальна ДНК доктора. Крім запровадження інновацій, у клініці розробили зручну програму страхування фінансових ризиків, адже держава не покриває усіх витрат українських родин на ЕКО. Є програми, при яких пацієнт оплачує енну суму грошей, і в випадку його неудачі, которая, в общем-то, составляет, там, может быть, 30, 40, 20% зависит от этого, ему все деньги возвращаются. Прийшли порадіти за вже рідних лікарів і колишні пацієнти. Кажуть, така довгоочікувана надія на продовження роду справдилася тільки з ними. Катерина звернулася по допомогу до репродуктологів 10 років тому. Після не однієї марної спроби завагітніти, зараз жінка виховує двох дітей – 10-річного сина і 3-річну донечку. В жизни также человека случаются судьбоносные моменты, когда случается что-то, что переламывает ситуацию. Вот для меня таким переломным моментом стала встреча с коллективом клиники. Несложно заметить, насколько это высокопрофессиональные, корректные, внимательные люди. Они объединены общей идеей, они объединены высокой целью, и каждый понимает при этом свою меру ответственности. Я доверилась им полностью. Не менше спроб завагітніти було у Людмили та Ігора. Їх парі репродуктологи подарували двох хлопчиків – Микиту та Данила. Хочу сказати велике дякую врачам клініки. Желаємо, щоб у кожного було таке щастя, таке маленьке. Відтепер в Одесі є своя надсучасна клініка репродуктивної медицини 21-го століття, яка відповідає світовим стандартам. І лікарі бажають своїм пацієнтам лише одного – бути при надії. На опалювальний сезон придбати газ за фіксованою ціною 5 995 гривень за 1000 кубічних метрів. До слова, загальний обсяг газу, замовлений споживачами, становить понад 67 мільйонів кубометрів. Міністр закордонних справ України Вадим Пристайко заявив, що Україна має так званий план «Б» у питанні проведення виборів на непідконтрольних територіях Донбасу. За словами міністра, потрібно мати план на випадок, якщо Організація безпеки і співробітництва Європи не визнає результатів виборів. Каже, рішення ОБСЄ – це показник правильності, чесності і прозорості проведення цих виборів. Мовляв, якщо це не відбувається, то Україна повернеться в ту точку, у якій знаходимося наразі, з тим законом про особливий статус Донбасу, який вже існує. Він також зазначив, що перед ухваленням нового закону про особливий статус Донбасу навряд чи буде проведено референдум. Також очільник МЗС пояснив, план «Б» – це наші збройні сили, наша економіка і наша поліція. Це все те, що має забезпечити мир і безпеку нашої держави. А давайте зараз ми послухаємо прем'єр-міністра України Олексія Гончарука у Верховній Раді. Він далі там доповідає. Якби... Ось здається, що тих людей, які живуть в гуртожитках, а вони там реально живуть, як мінімум 4 таких людини я знаю особисто. І їх юридичний статус, це питання, яким не має опікуватися уряд, ми вважаємо, що ми маємо опікуватися і такими проблемами. І впевненість таких людей в завтрашньому дні, це дійсно сприятиме і їх продуктивності, і рівню народжуваності,
і іншим чинникам, які впливають на економічне зростання. Ми дійсно намагалися подивитися на ситуацію навколо нас через призму, через життєві історії, через людей, через їх реальні проблеми. Для того, щоб не таргетувати якісь абстрактні показники, а для того, щоб кожна наша ціль, яку ми ставимо перед собою, призводила до реального вдосконалення умов життя українців. Там є, Іванна Орестівна, і інтеграція до енергетичної системи, і інтеграція з цифровим єдиним простором. Ми почули про те, що потрібно особливу увагу приділити гендерній рівності. Я думаю, що в нашому уряді це вже на непоганому рівні. Загалом, це цілі, які ми просимо вас затвердити для нас, і за якими ви будете через період певний часу визначати нашу ефективність. Колеги, по кожній з цих цілей ми з вами... Дайте завершити. 30 секунд. Це основа для нашої роботи. По кожній з цих цілей ми з вами маємо сісти в комітетах, в міністерствах, разом подивитися статистику, проаналізувати те, що ми маємо насправді, і разом знайти найкращий шлях для того, щоб українці жили щасливіше. Я вам дуже дякую за підтримку наперед. Давайте зробимо це разом. Дякую. Дякую. Олексій Валерійович. Шановні колеги, прошу підготуватись до голосування. Відповідно до статті 85 Конституції України ставлю на голосування для прийняття в цілому проєкт постанови реєстраційний номер 2186 про програму діяльності Кабінету міністрів України. Прошу підготуватись до голосування. Готові? Готові голосувати? Шановні колеги, ставлю на голосування. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Почекайте, не включайте. Ні. Що, Михайло Борисович? Сядьте, ви дуже... Вас дуже багато в цьому секторі. Колеги, будь ласка, сядьте. Всі готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Вітаю. 236 за, 21 проти, утрималось 36. Рішення прийнято, постанова прийнята в цілому. Вітаю уряд, бажаю успіхів і наснаги. Покажіть по фракціям. Партія «Слуга народу» 225, «Опозиційна платформа» 0, «Європейська солідарність» 0, «Батьківщина» 0, «За майбутнє» 6, «Голос» 0, «Позафракційні» 5. Рішення прийнято. Дякую уряду. Шановні колеги, дивіться, яка ситуація. В нас залишилось... Да. Дякую уряду, дякую прем'єр-міністру, бажаю вам успіхів. Дати слово? Да, якщо можна. Хвилину. Нам просто ще треба попрацювати. Ну добре, я не буду забирати у вас час. Дякую вам дуже, колеги, ми пішли працювати. Ще раз дякуємо за підтримку. Ми одна команда крута. Тримайтеся. Дякую. Шановні колеги, дивіться, яка ситуація. В нас залишилось 15 хвилин. Почекайте. В нас залишилось 15 хвилин. Далі по розгляду, в нас по порядку денному, в нас стоять важкі законопроекти. Пропонується піти наступним чином. В нас є два законопроекти. 1049. 1051, в яких немає жодної правки. Я пропоную зараз їх розглянути. І після цього ще поставити 1035-2. Якщо встигнемо до кінця, прошу проголосувати за це та підтримати.
А я не зрозумів, що прем'єр Олексій Гончарук нашими фразочками почав казати. Ми круті. Так ти не зрозумів. Олексій Гончарук сказав, що крута команда, це він адресував нам. Це він нас назвав крутою командою. Тож ми дякуємо пану прем'єр-міністру за таку високу оцінку нашої чудової четвірки, яка продовжує свій ефір на телеканалі ЗІК. Рухаємося далі. Ну і варто ж нагадати, що вони зробили. Зараз порухаємося. Чекайте, 225 парламентарів щойно проголосували. Що, Нікіта? 236. Підтримка програми. Програма підтримали програму дій уряду. Я хочу тут трошки поправити. 225 – це від кандидатів від «Слуги народу», а так загалом було 236 голосів. Ой, 225 від «Слуги народу». Я перепрошую, 236 загалом. Показово, що так мінімально депутатів проголосували від «Слуги народу». Дві години тому Олексій Гончарук, прем'єр-міністр України, представив програму дій уряду у парламенті. Вона складатиметься із трьох секторів, зокрема, і електронний перепис населення там передбачений, і те, що бюджет України буде плануватися не на рік, як це останніх декілька років а робиться, а на три роки зразу. І основне, Настю, так. По центру – людина. Людину. А, так, згідно з словами Гончарука, по центру всієї цієї програми дій розвитку країни від уряду, по центру – людина. Пам'ятаємо одного такого прем'єра, який вже таке говорив. Рухаємося далі. Від прем'єра до парламентарів Давида Арахамію звільнять з посади голови фракції «Слуга народу». Про це повідомляють джерела телеканалу ЗІК. Причиною стала невдоволеність роботою Арахамії з народними депутатами. Мовляв, вони не контрольовані. Зараз тривають консультації, хто замість Арахамії очолить фракцію.